Вітаю вас, друзі! Наступну інформаційну годину з вами працюю я, В'ячеслав Буткалюк, і це проект «The Guest». Сьогодні ми говоримо про мистецтво і, напевно, в його найкращих проявах, тому що говоримо про поезію та ще й міжнародного рівня. І я з радістю представлю наших гостей. Перший гість – Ніколь Лоран-Катріс, французька письменниця-перекладачка. Бонжур! Вітаю вас! Наступний гість – Дмитро Чистяк, письменник-перекладач, і Іван Степурін, директор видавництва «Саміт Книга». Вітаю в нашій студії. Розпочнемо з найцікавішого, але працюємо з перекладом, тому трошечки попереджаю нашого глядача. Розпочинаємо з таких подій. Пані Ніколь відвідала Україну з нагоди участі у фестивалі «Карпатський простір» і там презентувала свою збірку «Від столу до престолу». Все вірно? Я пропоную перекласти, пані Ніколь, моє питання. Перше враження – український фестиваль, українські вечори поезії, наскільки вони відрізняються від тих, які проходять у Франції? Quelles sont, disons, les différences entre le festival en Ukraine et le festival français? En France, il y a malheureusement beaucoup moins de festivals qu'autrefois, mais il y en a un très important près de la Méditerranée. Je pense que je crois qu'il n'y a pas beaucoup de différence, si ce n'est que on parle français et ici on parle ukrainien. Je crois que c'est quand même des festivals qui réunissent des poètes de tous les horizons et c'est ça qui est vraiment intéressant. Пане Дмитре, перекладайте. Зрештою, великої різниці я не побачила. Єдина різниця в тому, що на наших фестивалях здебільшого всі французькою спілкуються, а тут, звичайно, іншими мовами. Але загалом у Франції дедалі менше, на жаль, міжнародних фестивалів, а тут кількість збільшується, тому ми раді, що долучились до цього проєкту. Але я так розумію, що для пані Ніколь українська мова вже давно стає більш знайомою, тому що це не перші переклади, і вона займається перекладами так безпосередньо українських авторів. Про які книги можемо говорити, вже ті, які відбулись і видані у Франції, і які перспективи? Так, справді ми спільно з пані Ніколь видали уже у Франції в відомому видавництві «Лярматан» у серії «Поети п'яти континентів» вибрані твори відомого українського письменника Олександра Коротка. Ці твори були відзначені премією Європейської академії наук, мистецтв і літератури в Парижі. Пан Коротко був обраний членом академії, і зараз готується переклад його роману. От Іван Миколайович показує нам це видання французькою мовою. Зараз готується збірка поезії видатного українського письменника Павла Мовчана. І великий проєкт, який ми розпочали, це видання антології української поезії французькою мовою. Так, але вихід збірки «Від столу до престолу» став можливий за участі видавництва «Саміт Книга». Як налагодилась співпраця? Як зв'язались з вами? Чиї ініціативи? Мы давно работаем с Дмитрием Чистяком. Это лучший переводчик франкомовный в Украине, секретарь Европейской академии искусств, словесности и наук. И благодаря Дмитрию, прежде всего, у нас состоялся целый ряд контактов с ведущими авторитетными авторами европейскими. Ну и прежде всего с Николь Лоран-Катріс, которая на сегодняшний день является одной из самых известных поэтесс Франции. И для нас, конечно, было большой честью, что мы вот именно с нее начали такое сотрудничество с европейскими писателями. Опять же, благодаря Дмитрию Чистяку. Але давайте ще розкажемо нашій аудиторії, що в Україні поспілкуватися з Ніколь, обмежена можливість була у людей, так? І це тільки виключно на Закарпатті на фестивалі. І сьогодні відбулася ще одна цікава подія. У Національному музеї літератури з класиком французької поезії могли поспілкуватись наші українці, наші письменники, так, митці. Розкажіть трішечки, як проходять такі заходи в Україні? Ну, во-первых, мы благодарны Богдану Струтинскому, директору национальной опереты, за то, что он и целый ряд его коллег и подвижников организовывают международные культурные фестивали в Ивано-Франковске, в частности, где были театральные, музыкальные и, конечно, литературные площадки, на которых была возможность представить творчество Николь, представить творчество украинских поэтов, которые сегодня выходят на французский рынок. И что нас особенно в этом отношении порадовало,
очень такая активная, очень интересная реакция местной аудитории, особенно молодежи, которая стремится к поэзии, стремится к знаниям, так сказать, Ось це европейской цікавий момент литературы. про Это было аудиторію здорово. і про молодь поспілкуємось пізніше. Дмитре, розкажіть нам, будь ласка, наскільки було складно перекладати поезію? І, напевно, давайте все-таки спочатку запитаємо у пані Ніколь, які емоції, які меседжі викладені у збірці? Elle demande quels sont les messages les plus importants dans le livre que nous avons publié, le tien. Peut-être le message le plus important, c'est toujours une inspiration vers la lumière et vers l'aspect positif de la vie. Toutes les épreuves que nous pouvons vivre sont faites pour nous aider à aller de l'avant et à nous dépasser. Основною темою моєї збірки, моєї творчості загалом постає, звичайно, пошук духовного світла. Попри всі ті негаразди, попри всі ті проблеми, які можемо ми зустріти в цьому світі. І це справді одним з лейтмотивів є її творчості. Ну, мені здається, такі речі легко перекладати. Розповідайте про власний досвід. Ні, ну ви розумієте, звичайно, перекладати Емоційно, Ніколь, з Лоран піднесенням. Патріс дуже приємно було. Це драматична поезія, це поезія непроста для розуміння, але вона, звичайно, лежить у мейнстримі найсучасніших європейських поетичних тенденцій. І тому, коли ми давно спілкуємось, багато спілкувалися, коли працювали над перекладом цієї збірки, говорили і про українську поезію, про те, чим вона відрізняється від європейської. У нас дуже схожі погляди на розвиток європейської поезії, і ми будемо працювати в подальшому для того, щоб згуртувати сили в європейській поезії, зокрема під егідою Європейської академії наук, мистецтв і літератури в Парижі, для того, щоб сформувати єдиний європейський фестиваль поезії, який об'єднає найпотужніших представників європейської До речі, я літератури. хотів запитати, хто повинен брати активну участь? Це міністерства, посольства, це спілки, це видавництва, так, аби європейці об'єднувались і поезія процвітала, так, міжнародна. Найважливіше, щоб був рух із знизу, щоб це була потреба тих установ, які, власне, і зацікавлені в поширенні поезії. І, напевно, не установ, а в першу чергу читач. Так, звичайно, читачі і ті установи, які гуртують довкола себе авторів або читачів, видавництва, зокрема. Ну, Потрібно, я щоб запитаю у був пана щось. Івана, напевно, мені здається, що ви краще дасте відповідь на це запитання. Ще у 2012 році Україна була аутсайдером в Європі, і українці практично не читали. Зараз ви бачите попит, ви друкуєте більше книжок. Є читач в Україні? Это не очень простой вопрос. Статистика показывает не очень хорошие цифры, но с другой стороны, наша литература, наш творческий потенциал, он очень мощный, и литература на подъеме, и нас замечают в Европе. И вот Дмитрий, в частности, этому свидетель. Наши авторы побеждают в международных конкурсах, издаются уже в крупнейших европейских издательствах. Это позитивно. А то, что нам необходимо работать еще над популяризацией чтения, особенно печатной книги в стране, это однозначно, потому что, ну, это такой объективный процесс, когда, может быть, книга уходит на второй план в связи с наличием целого ряда альтернатив, интернет, социальные сети, телевидение и так дальше. Поэтому к чтению, конечно, надо приучать. І здесь Але, як надо ви скажете, работать ну, найкраща всему пропаганда – обществу в це целом. цікавий автор, чи ні? Это тоже немаловажно. И вот авторы интересные сейчас в Украине появляются активно. Теперь надо довести их до читателя. И в читателе также воспитывать хороший вкус. Ну, нещодавно відбулось вручення премії, лауреатні відкриття року. Як ви вважаєте, є справжнє відкриття? Ну, безусловно. И тем более нам приятно, саммит книги, что все три лауреата так или иначе связаны с нашим издательством. Та же Оксана Щирба, очень молодой, но уже состоявшийся писатель, журналист с большим, так сказать, жизненным опытом, несмотря на молодость, и с прекрасно поставленным слогом. Такие же книги вышли интересные и у Елизаветы Мельниченко,
такая жесткая достаточно сатира, и она тоже стала одной такой из ярких Так, Іване, проявлений прошлого года. повернемось до українських авторів. Зараз, все-таки повертаємось до головної теми – вихід збірки «Від столу до престолу». І давайте ми запропонуємо пані Ніколь трішечки деякі рядки зачитати, аби познайомити нашого глядача з поезією, і потім переклад. Tu pourras lire le poème que je t'ai indiqué. n'est-ce Maintenant? pas? Je lis la traduction après. D'accord. D'accord. Un enfant germe en nous. Il veut sortir des eaux troubles de la plus longue nuit. Il est petit, perdu, mais bientôt le jour va grandir, tirer ses mains de feuilles, son cou de tige, fleur crucifère qui s'ouvre à la lumière et va vaincre la mort avec ses épines. У нас визріває дитина, так виходу прагне із вод невідомих, із ночі найдовшої, ось і згубилось моля, ось і днина зростає, і викине листяні руки та шийку стеблини, і ось хрестоцвіття відкриється світлу, і смерть подолає шипами. Так, ну, друзі, бачите, перед нами безпосередньо два автори. Так, Ніколь Лоран Катріс, в неї є 40 поетичних і перекладених видань, і Дмитро Чистяк, який, в принципі, долучився, так, і створив українську версію видання «Від столу до престолу». Я пропоную, ми перейдемо на коротеньку перерву і повернемось до діалогу.